знущались над дідусем та знімали на камеру. В інтернеті з'явилось відео, як підлітки по черзі підбігають до дідуся та замахуються на нього. Запис побачили правоохоронці і розшукали кривниць. Це дівчата 14-15 років, місцеві. Із задирками вже поспілкувались поліцейські, їхнім батькам виписали штраф. З ними була проведена бесіда щодо подальшого недопущення таких ситуацій в житті, в тому числі по відношенню до цієї особи, до цього дідуся. На даний час від нього будь-якої заяви до поліції не надходило, тому інформація стосовно того, що йому могли завдати тілесні ушкодження, в нас не підтверджується.